Десятирічний Сашко Ричицький досі бував тільки у пришкільних таборах. Цього року мріє поїхати до справжнього табору разом із другом. Хлопчик говорить, готовий виконувати правила, які будуть. До табору я хочу поїхати, тому що там буде дуже весело. Я так думаю. Удома дуже багато треба вчити і писати. До Алагру можна поїхати з моїм другом, якого звуть Тимур. Думаю, що маска – це не проблема. Головне, що буде, бо ми будемо всі разом, буде весело заводити нових друзів, грати і відпочивати. Мама Сашка Людмила Моїсеєнко говорить, хоче, аби цього літа син поїхав до табору, оздоровився та поспілкувався з іншими дітьми, не дивлячись на ситуацію із пандемією. Я не дуже переживаю, я не можу сказати, що я переживаю. У нас все робиться так, щоб було все добре для дітей, і табори, які я вибираю, то думаю, що там буде найкраще. Ми живемо зараз такий час, що дуже мало часу у нього, і треба знайти час, щоб він використовував його ось так, спілкувався з іншими дітками. Я думаю, буде цікаво. Чекають на дітей у позаміському закладі оздоровлення та відпочинку «Дельфін». Директор Ігор Кополов говорить, наразі невідомо, чи відкриються цього літа. Адже протоколів та рекомендацій від Міністерства охорони здоров'я ще не мають. Це може бути проблематично організувати якісь заходи саме стосовно розсування ліжок на 5 метрів чи столів у їдальні. Адже дитячий табір – це саме по собі 14-денний, 24-годинний культурно-масовий захід, куди діти приїжджають танцювати, чомусь навчатись, відпочивати, спілкуватись одне з одним, працювати на майстер-класах, купатись у басейні. От як це все передбачити? Якщо навіть у родині двоє дітей у трикімнатній квартирі, ви ж їх не зможете розвести? Вони будуть постійно поруч. У період адаптації в таборі у дітей інколи виникають симптоми застуди, розповідає Ігор Копилов. Температура 37,2. Температура 37,2 у дитячому оздоровленні, і кашель чи нежить, ви ж розумієте, бувають часто і густо, і в перший день, і в другий день, і на 15-й день. Скажіть, як визначити? Одразу викликати бригаду сюди? Ну, ми поміряли температуру, відправили його в бокс. Наші дії оточуючих. Кухня, вожаті, керівництво, що нам робити? Що нам робити, якщо дійсно щось сталося? У нас немає чітко прописаних вимог, інструкцій і таке інше. Старша вихователька дитячого табору «Дельфін» Ганна Паламар говорить, в організації дитячого відпочинку дистанція все ускладнює. В нашій роботі дуже багато реквізиту, дуже багато ігор з реквізитом. Насправді, я думаю, що це буде дуже важко використовувати мінімальний реквізит і дотримуватись дистанції. Я вважаю, це навіть неможливим, тому що діти приїжджають до табору знаходити собі друзів, спілкуватися, наприклад, навіть ті ж вечірні заходи та та ж дискотека. Як можна танцювати на відстані 2 метрів? Часто телефонують батьки із питанням, коли відкриють табір, розповідає старша вихователька. Відповіді у адміністрації немає. До сезону готувались, зокрема, і дистанційно готували вожатих. Ми підтримуємо зв'язок з нашими вихователями, але ми нікому не можемо гарантувати те, що в цьому році, в цьому сезоні наш заклад буде працювати, тому ми в дуже такому підвішеному стані, і не тільки ми, а всі табори України. Держпродспоживслужбою вже перевірено 12 закладів, які минулого року надавали послуги відпочинку дітей, зокрема і табір «Дельфін». Заходи щодо підготовки табору взагалі покладені на власника, керівника цього табору. Він провів багато роботи, проведені поточні ремонти, здані всі необхідні аналізи води, підготовлений харчоблок, повірено усе обладнання, холодильне, технологічне, готов до приймання, тільки чекає команди уряду. Перевірка не включала в себе протиепідеміологічних критеріїв. Інспектуватимуть табори ще раз після надання рекомендацій від головного санітарного лікаря. Телефоном розповіла Лариса Бурденко, начальниця управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства головного управління Держпродспоживслужби у Миколаївській області. А коли будуть вже рекомендації розроблені і буде звернення суб'єктів господарювання, буде виїжджати комісія і приймати рішення щодо готовності. Бо заклад дитячого оздоровлення може розпочати роботу тільки якщо є вже акт по прийомці об'єкта до нового оздоровчого. Наразі на сьогоднішній день
в Україні дитяче оздоровлення поки що не дозволено. 1934 миколаївські дитини пільгових категорій мають відпочити цього року у таборах безкоштовно. В цьому році Миколаївська міська рада виділила 13 мільйонів 552 тисячі гривень на оздоровлення дітей пільгових категорій. Відповідно до чинного законодавства, виконавчим комітетом були проведені закупівлі і згідно з завершеними закупівлями були визначені переможці, і вже 1 червня у нас є укладені договори, 3 договори. На оздоровлення дітей з обласного бюджету різних рівнів виділено 35,8 мільйонів гривень. Прийматимуть дітей 19 таборів, розповіла директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Оксана Єльчієва. Територія закладу готова, тематики змін є, вони будуть коригуватися відносно того, коли розпочнуться зміни, якщо вони розпочнуться в цьому сезоні. А так ми готові зустрічати і зустрічатися з нашими відпочиваючими. І дуже чекаємо цього моменту. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.